Всім привіт! Хотіла би звернути вашу увагу на препарати компанії Dolphus польського виробництва, які дуже широко використовуються в Україні і себе вже зарекомендували багато-багато років. Ми їх чудово використовуємо, призначаємо ветеринарні лікарі в Україні і маємо дуже гарні результати. Тому, на прикладі, зараз посилка, яка поїде в Любляну для підтримання нормалізації роботи шлункового і кишкового тракту після довгого прийому антибіотиків, хотіла би вам показати, що би я рекомендувала. І так, дивіться, наприклад, у нас є амілодол. Амілодол 90 таблеток і може йти для котів і для собак. Це ензими, які рекомендуються для нормалізації роботи підшлункової залози. Тобто, якщо, наприклад, періодична рвота, або рідкий стул, або прожилки крові в стулі, або котик, або собачка відмовляються від їжі, не хочуть корм, перебирають, це запросто може покращити їх стан, нормалізувати роботу підшлункової, або, наприклад, з'їла якусь жирну їжу і порушила тим самим роботу, ферментну роботу. Потім, наприклад, пробіотик. Звісно, що це універсальний, скажімо так, то також він іде для котиків і для собак. Це пробіотики і пребіотики в правильній концентрації, яка необхідна для тварин, для нормалізації кишкової мікрофлори і заселення корисними бактеріями. Потім, наприклад, Dolvit Stopper – це класний дуже препарат для нормалізації стулу, якщо, наприклад, рідкий стул або зловонний, або також як наслідки прийому антибіотиків. І Deodol Mini – це дуже такий чудовий набір для нормалізації роботи на основі хлорофіла. Він і покращує роботу, і покращує перистальтику, заспокоює підшлункову, і покращує перетравлювання їжі. І також перші дні, перші там після того, як ми почнемо лікування, також рекомендую цей Dolvit Ізотонік. Це набір електролітів, калій, магній, фосфор, хлоріди, магнезіум, для того, щоб нормалізувати електролітний склад крові у маленького пухнастика. Цей 25 грамів пакетик, він розчиняється на 1 літр. Тому, звісно, ми його будемо там ділити на маленькі шматочки для того, щоб надовго нам його вистачило. Тому рекомендую для профілактики і для першої допомоги, як покращення, як домашня аптечка, наявність цих препаратів, і тоді ви зможете вирішити дуже-дуже багато проблем зі своїми хатніми улюбленцями. Також я вже казала для тих, хто у нас живе в Маріборі зі своїми котиками і собачками. Якщо ви хочете попасти на прийом до лікаря і при цьому, щоб, можливо, є певний язиковий бар'єр, або, можливо, ви хотіли би проконтролювати процес лікування, або підказати, наприклад, які можливі ще або логічні методи, щоб зайвого не призначили, або, наприклад, зробили правильні діагностичні моменти, якщо є певні сумніви, я ветеринарний лікар, але працюю в Україні, зможу допомогти вам в прийомі в ветеринарній клініці і по язику перекласти те, що необхідно, і, звісно, проконтролювати процес лікування. Тому, якщо вам це необхідно, не соромтеся, будь ласка, пишіть, контактуйте, я допоможу і все подивимося і проконтролюємо.